Ласкаво просимо до всесвіту коміксів Марвел з супергероями та їхніми шаленими пригодами. Якщо ви мріяли стати одним з цих героїв і врятувати світ, значить настав ваш час. Вибирайте персонажа: високотехнологічну залізну людину, могутнього галка, патріотичного капітана Америку, капітанку Марвел, малих, але завзятих осу або людиному раху, і відправляйтесь у бій. Визначившись з героями, виберіть лиходія, проти якого боротиметеся: червоного черепа, наслідувача або Альтрона. Ваша доля, як і доля всього міста, тепер у ваших руках. Настільна гра Marvel United – це кооперативна гра, в яку можуть грати від одного до чотирьох учасників. Протягом гри команда супергероїв намагатиметься завадити лиходієві втілити його зловісний задум. Гравці розігрують карти героїв, створюючи сюжетну лінію і виконують вказані на картах дії, щоб переміщуватися локаціями, знищувати бандитів, ліквідувати загрози і рятувати містян. Гравці повинні завершити дві місії та завдати поразки головному лиходію, поки той творить безлад, викликає посіпак та атакує героїв. Перед початком гри покладіть планшет місії на центр стола та три карти місій на відповідні комірки. Якщо це ваша перша партія в Marvel United виберіть червоного черепа. Покладіть його планшет на відповідне місце у верхній частині планшета місії. На планшеті лиходія вказано, скільки очок здоров'я він матиме залежно від кількості героїв, що йому протистоять. Покладіть відповідну кількість жетонів здоров'я на планшет. Також виставте маркер лиходія на нульову поділку цього треку. На вмання виберіть 6 локацій і покладіть їх навколо планшета місії. Якщо на комірках локації зображені символи бандитів чи містян, потрібно покласти відповідні жетони. Далі перетасуйте карти загроз лиходія і покладіть по одній такій карті горілиць у нижній частині кожної локації, накриваючи ефекти наприкінці ходу. Покладіть по одному жетону загроз у відповідні комірки поряд з викладеними картами загроз. На деяких картах загроз зображені поплічники, персонажі, що допомагатимуть лиходієві. На кожній такій карті вказано скільки жетонів здоров'я слід на неї покласти. На вмання виберіть стартову локацію для лиходія і поставте фігурку лиходія в цю локацію. Біля планшета покладіть колоду зловісного задуму лиходія. Кожен гравець вибирає героя і отримує персональну колоду героя. Фігурку кожного героя треба поставити в локацію, розміщену навпроти локації з лиходієм. Зрештою, кожен гравець бере на руку три карти зі своєї колоди. На цьому приготування завершується і можна починати гру. Першим ходить. Лиходій. Як я вже казав, Marvel Юнайтед це в нас кооперативна гра, тобто гравці або програють, або перемагають усі разом. Для перемоги гравцям треба здолати лиходія, завдавши йому більше поранень, ніж він має жетонів здоров'я. Гравці програють, якщо виконується будь-яка з таких умов. Лиходій повинен розкрити карту зловісного задуму, але його колода вичерпана. Лиходій виконав умови лихої мети, якщо, звісно, вона вказана на його планшеті. Будь-який герой на початку свого ходу не має карт ані на руці, ані у своїй колоді. Протягом партії в Marvel United гравці та лиходії ходять по черзі, розігруючи карти. Кожну партію завжди починає лиходій. Він виконує свій перший хід. Візьміть верхню карту з колоди зловісного задуму і покладіть її на стіл горілиць. Це початок сюжету, який визначатиме перебіг усієї подальшої гри. Кожна зіграна карта зловісного задуму містить різні ефекти, які слід розігрувати один за одним, починаючи з найвищого і завершуючи найнижчим. Цей символ дозволяє перемістити лиходії за годинниковою стрілкою на відповідну кількість локацій. Якщо в локації, де лиходій закінчив своє переміщення, є карта загрози з символом розміщення, негайно розіграйте ефект, зазначений на цій карті загрози. Ще на карті задуму може вказуватися символ активації Бац. У такому разі активуйте ефект БАЦ, зазначений на планшеті лиходія, і виконайте його вимоги, як і будь-які ефекти Бац на картах загроз, що лежать у локаціях. Нижня частина карти зловісного задуму найчастіше містить указівки додати містян і бандитів у локації. Центральна локація на карті задуму відповідає локації, де на цю мить перебуває лиходій. А дві інші це локації обабіч локації з лиходієм. Жетони в локації слід додавати за годинниковою стрілкою. У кожну локацію спершу покладіть указані жетони бандитів, а потім указані жетони містян. І якщо в певній локації бракує вільних комірок, треба подивитися ефект надлишку на планшеті лиходія, щоб дізнатися, які наслідки очікують героїв. Також на картах зловісного задуму може бути вказаний особливий ефект, який завжди розігрується останнім, якщо це взагалі можливо. Після розіграшу всіх ефектів карти зловісного задуму настає час діяти героям. Гравці вирішують між собою, чий герой ходитиме першим. Далі, до кінця партії, вони виконуватимуть ходи за годинниковою стрілкою. Хід кожного гравця складається з чотирьох послідовних кроків. Візьміть карту, зіграйте карту, виконайте дії і застосуйте ефект локації. На початку свого ходу гравець бере на руку верхню карту зі своєї колоди героя, якщо звісно, та ще не вичерпалася. У гравця може бути будь-яка кількість карт на руці. Далі активний гравець вибирає одну карту героя з руки і додає її до сюжетної лінії праворуч від останньої зіграної карти. Після цього треба виконати в будь-якому порядку дії, зазначені в нижній частині щойно зіграної карти героя, та в нижній частині попередньої карти героя в сюжетній лінії, навіть якщо між ними викладено карту зловісного задуму. Але якщо на карті іншого героя зазначений особливий ефект, активний гравець не застосовує його. Наприклад, кожен символ переміщення на картах дозволяє перемістити свого героя на одну сусідню локацію в будь-якому напрямі. Атака можлива тільки у локації з активним героєм. Виберіть ворога і завдайте йому одне поранення. Якщо ви атакували поплічника на карті загрози, вилучіть по одному жетону здоров'я з цієї карти за кожне завдане поранення. Якщо ви вилучили останній жетон, приберіть карту поплічника з локації та викладіть жетон загрози на відповідну карту місії у вільну комірку. Перебуваючи в локації, ви можете атакувати бандита, ви знищуєте його, завдаючи одне поранення. Перекладіть жетон бандита з комірки локації на пусту комірку на відповідній карті місії. Також, завдяки дії атаки, ви можете завдати поранень лиходію. Утім, для цього треба спершу виконати дві місії та перебувати в одній локації з лиходієм. За кожен символ атаки ви вилучаєте один жетон здоров'я лиходія. Використовуючи героїчну дію, можна позбутися загрози. Викладіть один відповідний жетон на порожню комірку на карті загрози в локації з активним героєм. Як тільки усі комірки на карті загрози будуть накриті жетонами героїчної дії, приберіть цю карту і викладіть жетон загрози на комірку. Карти місії. Активувавши символ героїчної дії, також можна врятувати одного містянина, переклавши жетон містянина з локації з активним героєм на карту місії. Ще на карті героя можуть бути символи Джокери. Такі символи можна використати, щоб виконати будь-яку дію. Розігруючи дії, гравець може використати будь-яку кількість жетонів дій, щоб виконати відповідні дії. Такі жетони гравці найчастіше отримують наслідок особливих ефектів карт або ефектів локацій. Також гравець може застосувати особливий ефект героя, зазначений на щойно зіграній карті. Після того, як гравець розіграв усі дії, він застосовує ефект локації. Якщо в локації, де герой завершив свій хід, немає карти загрози, гравець може застосувати її ефект наприкінці ходу. Після цих чотирьох кроків хід гравця завершується. Далі ходить наступний гравець за годинниковою стрілкою. Щойно три гравці виконають свої ходи, хід виконує лиходій. Він викладає нову карту зловісного задуму і застосовує її ефекти. Якщо під час ходу одного з гравців закрита остання комірка на одному з планшетів місії, місія вважається виконаною. Тож цей планшет вилучається з гри. Інші планшети зсуваються праворуч, відкриваючи нову властивість. Лиходій потрапляє під натиск. Віднині він розігруватиме карти зловісного задуму після кожних двох карт героїв, а не кожних. Трьох карт, як було раніше. Коли герої виконають другу місію, вони отримують можливість здобути перемогу, бо тепер вони можуть завдати поранення Лиходіїві. Як я вже казав, якщо з планшета лиходія буде вилучений останній жетон здоров'я, лиходій зазнає поразки, а герої здобувають перемогу. Третя місія не обов'язкова, утім, якщо герої також виконають її, то в нагороду кожен герой негайно бере на руку одну карту зі своєї колоди. Отже, гра ведеться до моменту досягнення перемоги однією зі сторін. Про умови перемоги я вже розповів. Ще я хотів би розказати вам про поранення, яких зазвичай зазнають герої, коли їх атакує лиходій або його поплічники під час активації ефектів бац. За кожне поранення, якого зазнає герой, він повинен скинути одну карту з руки і покласти її під низ своєї колоди. Тепер гравець гратиме з меншою кількістю карт на руці. Якщо сталося так, що герой скинув останню карту з руки, його нокаутовано. Покладіть фігурку такого героя на бік. Поки герой перебуває в нокауті, на нього не впливають будь-які ігрові ефекти негативні чи позитивні. Після цього негайно розіграйте ефект бац на планшеті лиходія. На початку наступного ходу нокаутованого героя поверніть його фігурку у вертикальне положення. А під час кроку взяття карт, гравець, який грає за цього героя, бере на руку до чотирьох карт з колоди. Утім, якщо після нокаута в гравця вичерпалася колода, усі гравці відразу зазнають поразки. Загалом це усі базові правила гри. Якщо ви хочете детальніше ознайомитися з картами випробувань або зі змінами в правилах гри, а також дізнатися про приготування до гри в соло режимі, усе докладно описано в буклеті правил. Зіграти в настільну гру Marvel United – це наче подивитися видовищний блокбастер про супергероїв. Коли ще у вас з'явиться нагода відлупцювати Альтрона або червоного черепа разом з їхніми посіпаками, це захоплива гра з крутезним оформленням і чудовими фігурками в стилі Чибі, у якій ви створюєте власну сюжетну історію розігруючи карти. Гра Marvel United дійсно об'єднує усіх гравців за столом, які протягом партії стають справжнісінькими супергероями.